Масивний тигровий кіт виглядає наче хижак, однак господарі Мартіна кажуть, їхній котик рідкісної породи мейн-кун напрочуд спокійний та лагідний. Нині перенервував через незвичну обстановку. Він не агресивний, так він показав зараз свій характер, який він є, що не трогайте мене, або він мене охороняє. Саме велика порода кішок у домашніх породі. А ось у руках Вавеліни кіт на ім'я Цирк. Спокійний, виважений. Його можна погладити навіть на руки йде до чужих. І тут нічого дивного. За свої 15 років життя неодноразово ставав призером котячого конкурсу краси. Він регулярно бере участь у конкурсах «Міс Кіс». Взагалі ми його записуємо безпородним, але тут три породи – персидський, британець і російська голуба. Він такий, у нас вже пенсіонер, все-таки 15 років, але любить «Міс Кіс». У нього ще є двоє друзів, які з ним живуть вдома. Один з них теж тут, а кішка лишилася вдома. Цьогоріч традиційна виставка «Міс Кіс» зібрала в залі понад 30 учасників. Боролися за звання найгарніших коти та кицьки у 6 номінаціях. Це не професійний конкурс, це юніори, породисті короткошерстні, породисті довгошерстні і безпородні. Тобто є виграти, є можливість всім. Гран-прі і приз глядацьких симпатій, де глядачі можуть проголосувати за свого улюбленця. А ось Графі, він чи не найбільший учасник виставки. У свої 6 кіт – шотландський прямовухий, важить 10 кілограмів. Дав нам інтерв'ю. Він не дуже кричить, от вуйкость, другі коти дуже кричать. А він такий ходить, шукає собі кицьки. А ці кицькі сестрички – наймолодші учасниці виставки. Їхня мама свого часу виборола третє місце у конкурсі. Нині вони боротимуться за звання найгарніших у номінації «Юніор». Оце дуже спокійна. Вона не любить, коли її беруть на ручки, але просто обожнює, коли її гладять. Їй піврочку, вона теж дуже спокійна. Але активна дуже сильно. Да, коли я вже. Близько 3 годин суворі члени журі оглядали учасників. Основна відповідність до породи та номінації. Перевіряли якість шерсті, зубів, а от приз глядацьких симпатій визначала відвідувачі. Оцінювали котів не менш суворо. Бо він дуже пухнастий і любимого кольору моя. До якого любимого? Білого і чорного. Мені більше подобається Мартін, бо він великий і розумний. 3 години позувань котячих ніжностей. І ось результати готові. Цирк – найкращий у номінації безпородних. Гра в породних короткошерстних. Дарсі взяла 3 місце у номінації юніор. А Мартін – приз глядацьких симпатій. А ось гран-прі взяв кіт на ім'я Томас рідкісної породи Сомалі.